Оце ціле місто. Тут енелопці замирились. І це ціле-ціле місто. Давай тут розкажи поступово, де що, де тут знаходиться. Давай. Оце ось що тут таке? Оце тваринки стоять. Це зоопарк. Це зоопарк. Любомир нам створив ціле місто. Він тільки що змайстрував. От що діти роблять. На карантині. Просто не знаю, коли ти послався відео. Підійди ближче. Так, Любчик таке прикольне зробив. Це місто ціле. Значить, дивіться, тут що тваринки? Оце вони в чому? Це просто їхня халабутка? От бачите, тут жираф, тут мапочка, тигр, лев. А це корівка сама. А що корівка сама? І овечка сама? Бо це їх їхні... Бо це їхнє місце. Це їхнє місце? Це їхнє їдім. Оце зоопарк. Це зоопарк. Ага, тут, бачите, ой, запанди, знайшов такий пандик, оце круто, бачите, тут теж є жирафи, клей. Оце, щоб всі знали, що це зоопарк. Ага, це спеціально, зрозуміло. Потім, що це таке, а що це зелена водичка тут, що це означає? Оце? Отам, в зеленій мисочці. Це басейн. А, це басейн. А хто в ньому буде плавати? Жабка? О, давай, покажу спереді. Вау, а це Ной. Відійди, я тут ньому з цього боку. Ні, це просто людина, яка наверху, як звисав, то живі звуки там, де рибалять. Рибак? Ні, а там така ж під... Пірс? А, це пірс? Оце пірс. Ага, і це такий дідусь рибалить на пірсі. Оце просто машина. Це пірс. Оце корабель. Де корабель? Там позаду? Ось там, біля міста. Бачиш? Ота машина велика. Тут навіть рибки плавають, і він рибалить. Клас. І жабка є. Так. Оце сміття. І водорось. А там що таке? До машинки приїхали? Що це тут вони роблять? Це і потяг. Це що таке? Це дорога там, так? Це потяг. Оце шлагбаум. Ага, оце різні машини. А, шлагбаум, бо там потяг їде, зрозуміло. А там вертоліт? Це для нього така що, смуга? Так. Як називається? Це, як називається? Там де вертоліт. Вертолітний майданчик. А, вертолітний майданчик. Клас. А тут кран? О, а що це він перевоз ліку? Ні. А що це? Це пожежна машина. Ось бачиш, ось тут вода. А там реально є вода? Ні. Це добре. Це так граєш. Це добре. І вона поливає. Клас. Оце ти таке зробив дуже. Оце зоопарк. Молодчинка. Клас. Оце твоє містечко? Оце НЛО. А де НЛО? А, я не помітила його, на цьому каламочки не видно. НЛО прилетіло. А де НЛята? Та просто її тут нема. Клас. Так. Ну, молодчинка, молодчинка. Тут, оце ці акули, це байдарка. Ага, байдарка, круто. Ну, молодчинка, давай. Ще давай, тут? 5. Є жабка, водорость. Так. Ще тут... А, водорость, я, до речі, не показала вам є. Гарно. Ось так приблизити. І ось, ще бачу? Тут є. Ну, що травичка. Справжня? Зоопарк? Ну, ні, із школи. Це... Оце там, де вони живуть, їхні дім. Ну все, я все сказала. Та, отут. Па-па!